Ми, майбутні захисники української держави, перед цими командирами, батьками, товаришами, урочисто обіцяємо бути вірними цій клятві і ніколи не зрадити її. Клянемось! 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 Олександр Кушим на навчання до Новограда-Волинського приїхав з Олевського району. Ліцеїст каже, що стати військовим він мріяв з дитинства, а в майбутньому планує служити у військовій розвідці. Після 7 класу хотів поступати в Київ, але не виходило. Ну, і тут вийшла така нагода, і я поступив. Подобається мені режим, мені це все дуже сильно подобається. Рішення – це синове, це не батькове. Батько тільки підтримує це рішення. Ну, батько теж три рази служив, і український, і радянський, колись армії. Через що я бажаю і підтримую сина. Ну, поради само собою, що даю. Бути чесним, справедливим, гідним воїном України. На навчання до Новоград-Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою приймали 10-класників та 11-класників, розповів керівник навчального закладу Віктор Онищук. Ми провели вступну кампанію в стислі строки, набрали 104 ліцеїста, з них 27 дівчат, 4 класи взводи. То ми привчаємо дітей до військової справи. Особливість навчання в цьому ліцеї, яка ми готуємо дітей до вступу в вищі військові навчальні заклади. Кожен день будуть уроки захисту України. Кожен день у нас гурткова робота. Час суворо регламентований. Від підйому до відбою. Вони навчаються у нас 2 курси, 2 роки. І випускаються вже, отримують атестат про загальну повну середню освіту. Пане майор, ліцеїст Усавич з вашим наказом прибув. Поздравляю. За словами керівника військового інституту імені Сергія Корольова Олександра Левченка, викладачі військового вишу проводитимуть у ліцеї практичні заняття військового спрямування. Зі сторони військового інституту докладемо всіх зусиль, щоб допомогти викладацькому складу, вихователям військового ліцею. Ми будемо надавати допомогу у тактичній підготовці, фізичній підготовці, військово-патріотичному вихованні ліцеїстів. Фінансування Новоград-Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою буде з обласного бюджету, розповів голова облдержадміністрації Віталій Бунечко. Фінансування буде і з обласного бюджету, будемо дивитися, скеровувати субвенції державні, безумовно. В наступному році розраховую вже отримати 200 ліцеїстів. Ми обласним бюджетом будемо максимально наповнювати його матеріально-технічну базу. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.